П'ятий безпристрасно розповідає про всі події, які відбуваються в Україні та за її межами. Отже, долучайтеся до нашого стриму. Будь ласка, кидайте посилання на нього своїм друзям, знайомим. Таким чином і вони знатимуть набагато більше про те, що відбувається навколо нас. Зараз будемо говорити про зброю і не тільки з Олегом Катковим, головним редактором військового порталу Defense Express. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий день, дякую за запрошення. Президент у одному з своїх останніх звернень сказав про те, що потрібно вирішити питання зброї, зокрема трофейної, яку беруть наші на Курщині. Хіба це питання не вирішено вже? У нас майже 3 роки повномасштабки і 10 до цього ще було війни з Росією. Ну, можливо, і так просто там якісь перевищує попередні, я не знаю насправді. Можливо, мова йде не про саме зброю, там можливо там мова йшла про точно про регулювання законодавчих виплат матеріальних для бійців, які беруть участь. Відносно трофейного озброєння, то об'єктивно там я не думаю, що є якісь необхідності зміни. Хоча знов таки справа в тому, що ну це. Об'єктивно, я не юрист, практикуючи відносно того, щоб говорити про питання регулювання бойових дій поза межами території України, але формально от вони і відбуваються. Можливо, це з певним чином ще зв'язано. Ну, навіть банальна ситуація, ну, треба перемістити захоплений танк Т-90М прорив на територію України, тобто через кордон України. І, можливо, у митників, прикордонників будуть питання до імпорту військової техніки та озброєння. Ми якраз кадри переміщення. Це те, що Юрій Бутусов у себе на каналі транслював, і ми зробили з цього теж матеріал. Як наші, значить, танк російський захопили і сіли, завели, там підремонтували і поїхали. В'їхали в Україну. Ніякі митники з прикордонниками їх не зустрічали. Ну хто буде проти танка? Але потім цей же танк якось обліковується. Там хтось його перевіряє. Тобто, от яка ж процедура відбувається, от коли наші таку техніку захоплюють. Так, звісно, тобто мова йде про повну перевірку самої техніки. Ось то він, ну, в Україні багато досвіду відносно використання трофейного озброєння з 22-го року, тому це, звісно, поставлено на потік. Мова йде і про централізоване і постачання на озброєння до відповідних підрозділів, які могли затрофеїти, чи техніка могла бути, ну, скажімо так, передана іншим ну, підрозділам, які її потребують. Можливо, про навчання на цих зразках, про обслуговування, тому що ну, деякі ж російські російські зразки були модернізовані, вони певною мірою відрізняються від того, що ну, знаходиться на озброєнні Збройних сил України. І тому це ну, дійсно поставлено на поток вже безпосередньо вся діяльність. Тому тут знов таки все це відпрацьовано. Справа в тому, що от поки події на території Курської області вони ну, не демонструють тих масштабів трофейного озброєння через виключно через те, що ну у Русні там очевидь немає відповідних механізованих з'єднань для того, щоб активно ну, брати трофей, як це, наприклад, було під час Куп'янської офензиви. Просто є можливість, але немає самої техніки у росіян. Ну от зараз вони повідомляють про те, що перекидають якісь тилові підрозділи, навіть десь там із далекого сходу вже тягнуть якісь підрозділи. Можливо, це буде навіть і морська піхота. Але цікаво, от вони вигрібають свої залишки резервів, які у них є, і чим вони їх споряджають? Ми бачили це відео, коли їхній там кореспондент на тлі колони російської, яка рухалася туди, нібито в бік бойових дій з Курська. Там була різноманітна техніка. От чим вони взагалі зараз можуть тоді оперувати в такій ситуації? Вони перекидали відносно того, що було помічено, вони перекидали безпосередньо. Пане Олеже, ви в нас зникли з радарів. Будь ласка, поверніться. Так, я бачу, скоріше за все, просто камера вирішила, що вона пішла у відпустку. Тобто, ну, будемо сподіватися, що зараз вона технічно підніметься, але я нічого поки зробити не можу. Тобто були помічені перекидання механізованих з'єднань, було помічено перекидання підрозділів на МТЛБ. До речі, там був помічений на ньому прапор Башкортостана, і було помічено перекидання артилерії, в тому числі з самохідних артилерійських систем типу Піон, тобто ті, які 203 мм. Тобто мова йшла
про прикидання доволі потужної артилерії. Водночас, поки ці підрозділи помічені на передовій не були. Тобто, можливо, вони просто прикидаються і розгортаються десь у глибині. Водночас, ну, знов таки, я намагаюся просто не коментувати бойові дії, тому що от все, що відбувається на фронті, це краще до тих людей, які безпосередньо цим займаються на місцях. Ну, виконуючи складні завдання, зокрема, і тут в Курській області нам потрібно багато зброї. Ми розуміємо, що вона от ні звідки не може взятися, але тим не менше, за деякими повідомленнями, ніби танки навіть Challenger британські брали участь у цій наступальній операції на Курську область. З одного боку, нас це втішає, що є чим, з іншого боку, ми розуміємо, що цього недостатньо. І зараз ми в такій ситуації опинилися. Виходить так, що танки Challenger, бойові броньовані машини, стрілецька зброя, там гармати, цим можна воювати, а з іншого боку, з ракетами все ще ніяк не можна. І от як це пояснити? Це абсолютно невинна умова заборони використання західного озброєння. Вона, звісно, вже послаблена, тому що треба нагадати, що до того, як ворог почав операцію на напрямку Вовчанська, напрямку Харкова, то була тотальна заборона, і партнери забороняли бити по ворожій техніці, по ворожій території, в принципі. Там могли бути абсолютно парадоксальні, аналогічні ситуації, коли, ну, умовно, ворожий танк знаходиться на території РФ, буквально там в метрі від кордону України, веде вогонь, але солдат з ПТРК «Джевелін», за умовами, які надали партнери, не може його використати для його знищення. Колись, ну, вже зараз Україна може використовувати західну техніку у прикордоні, може використовувати її на певній глибині. Вочевидь, це, ну, враховуючи те, що от є на кадрах, на те, що бідкається сам ворог. Україна, наприклад, може використовувати Хаймарси, але з ЖМЛРС, тобто на глибину там умовно до 80 кілометрів. Але не ті самі Хаймарси з атакамсами на глибину вже до 300 кілометрів. Тобто діє така абсолютно нелогічна умова, продовжується, вона вже послаблена, звісно, але об'єктивно ніякої ж різниці між тим бити Хаймарсом на 80 чи атакамсом на 300, ну, ніякої, окрім дальності, немає. Немає ніякої там ескалації, немає нічого. І, можливо, ну, Україна зараз активно підіймає питання відносно того, що необхідно змінювати знімати всі обмеження, в принципі, тому що вони просто дійсно нелюдяні. І важливий аспект полягає в тому, що Україна дійсно потребує далекобійних засобів ураження, і мова йде про засоби, які в дальність яких вимірюється у сотнях кілометрів, не 300, а більше. Тому що банальна ситуація зараз от є, ну, результативно відбувається знищення російських авіабаз, ураження. Але це здійснюється дронами. Це не, ну, не найбільш ідеальний інструмент для цього. Але якщо б партнери змогли передати далекобійне озброєння, ракети, яке для цього призначено, то, ну, прогрес був би значно більшим. Необхідно піднімати мову про те, що необхідно бити по російським військово-промисловим підприємствам, які зараз працюють у теплічних умовах. І це на фоні того, що у самій там Європі зараз активно країни бідкаються на те, що РФ з виробництвом озброєння їх випереджає і називають різні строки, коли РФ вже набере таку силу, щоб атакувати і європейський сегмент НАТО. Хтось говорить про рік, хтось про два, про три, про п'ять. Там у Німеччині говорить максимум там про вісім. Тобто всі говорять про те, що цей напад буде, вочевидь, в найближчій перспективі, різниця тільки коли. А водночас ворог дійсно може накопичувати, виробляти більше озброєння, якщо не бити по його військово-промисловому комплексу, якщо тим паче не накладати відповідні санкції, які взагалі маються заблокувати. То Україна потребує саме інструментарія, тобто для ураження безпосередньо тих військово-промислових заводів, які виробляють озброєння. І якщо ці західні наші партнери так бояться це зробити самостійно, вони просто мають не боятися дати відповідний інструментарій для Збройних сил України. Або якщо вони навіть бояться це зробити відкрито, ніхто ж не відміняє те, що, ну, наприклад,
умовно, ну звісно, це фантастика, але нехай так буде, умовно передавати машкомплекти відповідних ракет, які вже будуть формально збиратися в Україні і будуть вважатися українськими. Або ж, власне, я хотів про це сказати, або ж Україні варто все-таки почати вже промислове виробництво власного ракетного зброєння. Ми минулого тижня чули заяву президента про те, що нарешті будуть цим займатися, зібрають там якусь, я так розумію, окремо виокремити це в напрямок, і дадуть гроші, фінансування. Але питання тоді, от ми 2,5 роки, майже 3 роки чекали, коли було повномасштабне вторгнення, розуміли, що нам потрібне ракетне озброєння, зараз ми тільки підійшли до цього. А тоді питання, а у нас є чим і чи є ким зараз ці ракети робити в промислових масштабах? Я певен в тому, що мова не йшла про те, що лише зараз виділили кошти, виділили, очевидно, додаткові ресурси на вирішення цієї теми. Водночас треба розуміти одразу декілька аспектів. Перше, це те, що Україна до 2014 року об'єктивно не займалась цією темою в принципі. Тобто на державному рівні більше, можливо, навіть було палок у колеса вставлялось, ніж допомога якась там була. І лише з початку АТО, з 2014 року, почались просування у цьому напрямку. І важко за такий строк, навіть якщо ми говоримо про 2014 року, роботи почались, говорити про те, що можна там ракети виробляти, як я не знаю, там як пирожки пікти. Це особливо неможливо в умовах, коли українські виробничі підприємства оборонні, вони знаходяться під постійним прицілом ворога і по ним б'ють регулярно. І багато мешканців певних міст чудово розуміють, чому по одному тому самому району з певною періодичністю прилітають російські ракети. І у цих умовах взагалі виробництво озброєння максимально ускладнено. І тому така ситуація, яка є. Якби 30 років поспіль Україна не кричала би про те, що зробимо все самі і все те інше, і вважала, що небо мирне над головою – це безкоштовно, могло б бути все інше, по-інакшому. В результаті те, що є. І тому, якщо зараз йдуть якісь просування відносно виробництва далекобійного ракетного озброєння, то будемо сподіватися, що вони стануть просто помітнішими. Ви згадали попередню нашій розмові про удари дронами по російській території, зокрема і по аеродромах. І ми пам'ятаємо про цей наліт, де 4 аеродроми, особливо Саваслейка, нас дуже втішила, що цей МІГ-31, який постійно кошмарив нас своїми кінжалами і зльотами. І, власне, є якась додаткова інформація, що з цими аеродромами? Можливо, ви володієте маєте більше даних про те, що там знищено, в якій кількості, об'ємах і як довго росіяни будуть оговтуватися після цього всього? Є відповідні оновлені супутникові знімки вже після ударів по 2 аеродромах. Перший – це Саваслейка, який відомий тим, що там саме базується МІГ-31К носії кінжалів. Супутниковий знімок зафіксував ураження паливно-мастильної інфраструктури цього аеродрому. Водночас, на жаль, там мова не йде про якийсь масований величезний там пожежу, яка його повністю поглинула, весь той склад з тим паливом, але певні ушкодження є. Тут важливо зазначити те, що МІГ-31 використовує доволі специфічне авіапаливо, лише він таке використовує, це авіагаз марки Т-6. Він відрізняється за своїми характеристиками, за тікучістю, за можливістю, він необхідний МІГ-31 для того, щоб якраз здійснювати ті висотні, високошвидкісні польоти. Це специфічне паливо, лише МІГ-31 його використовує. Тобто, якщо пошкоджена паливна інфраструктура авіабази, то це може, звісно, зменшити ефективність її експлуатації. Другий аеродром, відносно якого є супутникові знімки, це авіабаза Борисоглебська. Там базуються фронтові бомбардувальники Су-34 та багатофункціональні винищувачі типу Су-30 або Су-35, то там уражено технічну експлуатаційну частину. Це місце, де російські літаки проходять обслуговування і легкий ремонт, тобто не середній капітальний, а просто такий маленький ремонтні роботи, і літаки обслуговуються під час звичайної експлуатації. Не
вона уражена. Тобто такі от майданчики, вони це не лише там, де їх ремонтують, це відповідне ж обладнання, це відповідне устаткування, стенди перевірочні. Тобто ураження технічно-експлуатаційної частини – це певною мірою також ускладнення експлуатаційних, ну, експлуатації машин літаків з цієї авіабази. Тобто сказати те, що от дронами взяли там за одну ніч, розтрощили там 4 там, чи скільки авіабаз так званих ВКС РФ, на жаль, сказати неможливо. Але головне те, що такі удари по російських авіабазах є систематичними. Це вже не дозволяє російській авіації працювати у абсолютно тепличних умовах, коли просто їм нічого не загрожує. А в умовах, коли, наприклад, знищується склад з боєприпасами, авіабаза припиняє свою експлуатацію на певний час. Знищується, уражається паливна інфраструктура, вона також припиняє свою експлуатацію на певний час. Не назавжди, але за такими от постійними методичними ударами йде загальне зниження ефективності російської авіації. Тепер ще про їхні системи ППО. Виходить так, що ці аеродроми, які були під атакою наших БПЛА, були погано захищені з повітря, зокрема, і цими їхніми системами панцирі і таке інше. А у них брак цих систем, чи вони просто не розраховували, що туди наші дрони можуть навідатися? В них об'єктивно існує брак дійсно систем протиповітряної оборони, і є просто певна пряма залежність. Чим далі вглиб Російської Федерації, тим менше там знаходиться засобів протиповітряної оборони. Це вже систематична і доведена. Доведене правило, тому що вже, наприклад, можливо, вже є такі удари, наприклад, далекобійні по російських стратегічних об'єктах, які знаходяться на дальності там понад 1000 кілометрів, останні з яких це ураження двох Ту-22М3 дальніх бомбардувальників у Мурманській області. Це стратегічна авіабаза Російської Федерації, яка хоч від України там 1800 кілометрів, але до країн НАТО там тепер близько сотні. І ця авіабаза, вона не була захищена, тому що до неї завітали дрони і ще й уразили літаки. А коли ми дивимося відео, яке знімає сама Русня на своїх аеродромах під час атаки, то там не видно засобів серйозних засобів протиповітряної оборони. Не чути роботи зенітно-ракетних комплексів, не видно, як вилітають там зенітні ракети. Все відбиття відбувається виключно за рахунок стрілецького озброєння, можливо, максимум там артилерійські системи на кшталт ЗУ-23-2. Чому? Тому що, по-перше, можна подивитися статистику Генерального штабу України відносно втрат ворога у системах протиповітряної оборони. По-друге, те, що ворог, він так чи інакше, але величезну кількість цих засобів вимушений тримати на фронті. Тому що Україна має власну авіацію, зараз і посилилась доволі серйозно. І він прикриває ці об'єкти. Але якщо, і прикордоння, наприклад, але якщо прорватися через прикордоння, через прифронтові райони, то, вочевидь, там все стає значно-значно легше, і питання дійсно виключно лише у відповідній кількості та якості засобів. Тобто, наприклад, от коли ми говоримо про дрони, необхідно розуміти, що їх повинно бути дуже багато. Що дрони все одно, якби вони не були круті, але вони не зможуть просто фізично, наприклад, мати дійсно надпотужні бойові частини, як, наприклад, у крилатих ракет. Але відсутність такого можливо компенсувати просто кількістю. Тому тут питання дійсно виключно в тому, щоб такі удари ставали максимально методичними і максимально частішими. Тому що якщо ворог не може прикрити свої об'єкти, то це означає те, що є виключна можливість їх повноцінного знищення. Не можу не запитати вас про технологічні інновації, які ми бачимо на фронті. От учора ми показували відео із 28-ї окремої механізованої бригади, підрозділ Курта. Хлопці почали використовувати роботів-розвідників, робособак, робопес, робот-розвідник. Почали тестувати його, там характеристики ми про них розповідали. Але тим не менше, ми бачимо, що просування в інноваційному плані досить суттєві є. Ну, гаразд. Коли з'явиться тоді штучний інтелект? Ми вже бачимо наші безпілотники, які полюють на російські розвідувальні безпілотники і збивають їх. Що наступне? Не знаю, екзоскелети для солдатів. От куди ми рухаємося в цьому плані?
Як сказати, вже існують, просто поки що у тестових зразках, не більше. Німеччина Рухаємося. виготовила, так, показовий був. Так, ну, тобто не лише Німеччина, так і є у американців, тобто напряму у цьому є. Він у цьому і просувається, і тому і далі буде напрям. Ну, очевидь, мова йде про те, що розвиток штучного інтелекту. Мова йде про те, що він буде навчатися і отримувати нові функціональні можливості. Тому що зараз ми більше говоримо про те, навіть не штучний інтелект, а розпізнавання образів. Тобто, щоб машина, система, вона могла розрізнити ціль. Наприклад, мова, ну, щоб побачити, що мова йде саме про танк, мова йде про саме ворожого піхотинця, мова йде про літак чи вертоліт у небі. І це один рівень завдання. Наступний рівень завдання, щоб вже взаємодіяти з людиною напряму, щоб людина не просто контролювала, а отримала завдяки цим системам нові абсолютно можливості. І зараз це те, що розвивається, наприклад, у США. Зараз там діє програма так званий вірний відомий. Тобто, коли, наприклад, F-35 поряд з ним буде летіти безпілотник, повноцінний безпілотний винищувач, і він буде напряму взаємодіяти з пілотом F-35, і ним не потрібно буде керувати, тобто там лише і навіть контролювати. Насправді, це буде повноцінний якби партнер для виконання певних задач, ну без ризику для життя людини. І ця тема буде далі розвиватися. Єдине, що в аспект ми повинні розуміти, що для розвитку таких систем, навіть відносно тих, які є зараз, це все одно роки. Тобто і вони не можуть бути створені і пущені у серійне там виробництво за місяці. Це про роки доволі серйозних робіт. Ну і інвестиції, відповідно. Дякую, пане Олеже. Спасибі за участь в програмі, за коментарі. Олег Катков був з нами, головний редактор військового порталу Defense Express. Далі йдемо на наступного гостя. Ярослав Бушко до нас долучається, голова Центру політичних студій «Доктрина» і політичний консультант. Вітаю, пане Ярославе. Хотів би вашу реакцію почути з приводу призначення нового військового коменданта в Курській області на прізвище Москальов. Ну, це було закономірним, знову ж таки, зважаючи на те, що, очевидно, Збройні Сили України не збираються просто так відходити з Курської області без відповідних дій російської сторони. Тобто це не операція вилазка, так, це не та операція, де заскочили і пішли назад. Це показує, що Україна буде нести далі певну відповідальність за, в тому числі, порядок і гуманітарне становище на цих землях. Навіть якщо Міністерство закордонних справ офіційно заявило, що ніхто не збирається прилучати Курщину до складу України, тим не менше, відповідно, міжнародне право, воно регулює, що ми потенційно, той, хто контролює територію, ті мають нести за неї відповідальність. І ми маємо для цього там створити відповідну структуру управління, яка на перших порах завжди виражається у формі існування ось таких військових адміністрацій, інших військових інституцій. Ну гаразд, наші зробили такий крок. А чому би не зробити, що називається, крок на випередження і не покликати туди? Ви нас чуєте, пане Ярославе? Так. А чому би тоді в цій адміністрації, наприклад, не покликати російських опозиціонерів? Не знаю, там ті, яких виїхали, Гарі Каспарова, кого завгодно, і сказати: хлопці, ну ви ж мрієте про нову Росію. Ось у вас можливість є потренуватися в тестовому режимі. Будь ласка, заїжджайте і керуйте, доказуйте іншій Росії на території Росії, що ви спроможні бути тими, на кого народ може покладати надії. Нема. Я думаю, що в теорії це можливо в майбутньому, знову ж таки, з певними проукраїнськими колами російської політичної міграції, які підтримують безпосередньо збройну боротьбу України. Але, знову ж таки, наразі йдеться про конкретний технічний момент в управлінні. Тобто, першою завжди все одно створюється військова адміністрація, тому що перші ризики і загрози, які на зайняті території існують, це завжди ризики безпекового характеру. Це, знову ж таки, хтось має видавати відповідні рішення про режим комендантської години, про безпековий режим, стежити за правопорядком в цих місцях, там не допускати мародерства і вже підтягувати далі гуманітарні аспекти. Російська опозиція, ми маємо розуміти, що це все-таки
Якщо і політики, то це ж, як правило, не державні управлінці. Так, це певні активісти, це люди, які працювали там в громадських антикорупційних рухах або політичних партіях. З ними можна вже заводити цю розмову, передусім, коли ситуація на Курщині буде більш стабільна і буде стояти питання про формування саме політичної рамки, в якій існують ці землі. Наразі це ще не політична рамка, тобто комендатура – це от якраз таки дуже такий орган на швидкоруч, що називається. Ну, подивимося. Хотілося б, звісно, побачити цих опозиціонерів при ділі якось, знаєте, щоб вони доказали, що направду вони. Ну, а де їм ще тренуватися, якщо вони громадські діячі, там, політики, які ніколи не були в державному управлінні, на чому ще не тренуватися? От можуть тренуватися на Курській області і фактично забезпечувати їхню там роботу і органів управління якісь допомагати. Ну, одним словом, подивимося, як це буде розвиватися. Тепер з приводу обмінів. Наш омбудсмен сказав про те, що російська сторона нібито вийшла на українську з ініціативою провести обмін. Хоча ще кілька днів тому такі, ну, принаймні, пропозиції з боку України навіть не розглядалися, тепер уже Росія ініціює. Невже оця кількість полонених строчників, які зараз які захопили Збройні Сили, зокрема, от вчора було понад 102 військовослужбовці російських строчників, і не тільки було затримано, і здалися в полон. Невже це тиск? Путін почав відчувати, що так різко заговорили про можливість переговорів щодо обміну? Це дійсно важливий фактор, тому що, по-перше, ці всі полонені, вони, як правило, фіксуються на відео. За останній час в Курській області там вже кілька десят цих відео з різними здачами в полон російських військових. Багато серед них це дійсно російські строковики, яким, підкреслюю, за чинним російським законодавством гарантували, що вони не братимуть участі ніяким чином в бойових діях взагалі, і які для цього відповідну підготовку не проходили. Тобто тут російська влада, вона потрапляє, ну, в достатньо таке двояке становище. Тобто це для них починає ставати проблемою, через яку може на них чинитися тиск. Так, знову ж таки, певне невдоволення, воно автоматично шириться в соцмережах, тому що у всіх цих полонених є родичі, у всіх строковиків є так само родичі, є всілякі солдатські матері. Так, нехай громадянське суспільство Росії безумовно не розвинене, але певну хвилю паніки в соцмережах це все-таки спровокувало. І це дає, на щастя, Україні можливість говорити навіть про потенційність обміну всіх на всіх, що є для нас особливо важливим. Ми би точно були не проти, тому що згодувати таку кількість і утримувати таку кількість військовополонених, ми ж розуміємо. Та, власне, це і для нас є певною соціальною напругою, тому що зараз, от, знову ж таки, в соціальних мережах дуже багато з цього приводу нарікань. Мовляв, наші пенсіонери живуть за копійки, а ви на одного утримуванця російського витрачаєте до 10 тисяч гривень. Зрозуміло, що ми зобов'язані виконувати норми там міжнародних конвенцій, це таке інше, але з іншого боку, а чому ми не можемо тоді цих військовополонених, наприклад, передати Червоному Хресту? І от нехай опікується ним на території України, хай самі годують, утримують. Ну, велика проблема в тому, що, безумовно, Червоний Хрест не буде їх утримувати як полонених в сенсі контролю за їхнім пересуванням. Так, він може їм допомагати їжею, водою, іншими гуманітарними потребами, але Червоний Хрест не має права утримувати фізично когось в полоні. Тому, безумовно, зрозуміло, що це лише українська держава може їх тримати в полоні наразі. І для Російської Федерації залишається, знову ж таки, відкритим питання щодо ролі строковиків у цій війні. Тому що з'явилися одразу ж практично з багатьох різних там російських соцмереж повідомлення про те, що чиїхось дітей строковиків, ось буквально недавно в Росії мобілізованих, кидають під Курськ. І це так само провокує масштабну паніку, тому що ось ця категорія строковиків і їх родичів значно більша за категорію просто взятих в полон на Курщині.
Ну так, і кожна руська мамаша точно хоче побачити вдома свого сина, а не білу ладу. Хоча, можливо, дехто мріє про білу ладу, як то кажуть, прапор їм в руки. Зет-пабліки, за ними стежу теж, змушений по роботі, як і ви, власне, відстежувати. І от в окремих вже бачу звернення, річне звернення, повідомлення про те, що нібито на Путіна починає здійснюватися тиск із найближчого оточення, що Володимир Володимирович, ви або відповідаєте на те, що відбувається в Курській області, або ідіть в відставку, передайте там управління Мішустіну, передайте Білоусову, не знаю, кому вони там вирішать, кого оточення вирішить назвати своїм новим вождем. Але тим не менше, Путін нібито не каже ні так, ні ні, і замкнувся в цій ситуації. І от як довго така ситуація підвішеного стану може тривати? Наскільки вона може бути небезпечна для нього? Взагалі російська влада, вона завжди вирішує ці ось такі особливо гострі і значні для повсякденного росіянина проблеми у фреймі «почекаємо, подивимось за довгими тенденціями, що буде далі». Можливо, десь там в часі довгому якось зможемо це все замяти або виправити. І я думаю, що знову ж таки великою мірою в Росії перезавантаження влади, воно є фізично неможливим зараз. Так, дійсно, може ставатися певне невдоволення, але ми розуміємо, що так чи інакше невдоволення від людей, які хотіли би, щоб Росія більш ефективно вела війну, вона не має насправді корінного значення. З точки зору політики, для Росії зараз просто безглуздо залишати війну при зміні умовного керівника держави, контрольовано в силу того, що якраз таки зміна керівника – це ось віконце до того можливого умовного формування домовленостей із Заходом про якесь там перезавантаження чогось. Так, як в 90-х роках, там певна імітація демократичних процесів, певна імітація розрядки, певна імітація, знову ж таки, спроби доступу до західних ринків і таке інше. Тобто, якась форма нової перебудови, та виведення військ з Афганістану, щось подібне, так, це велика для Росії, насправді, можливість. І тому змінювати Путіна заради того, щоб залишити цю війну, ніхто, насправді, об'єктивно не зможе в цій ситуації, тому що це занадто маленька причина так його змінювати. А ефективність ведення бойових дій, скоріш за все, суттєво не зросте. Тому що армія – це величезна управлінська культура, величезний кавалок підприємств, які сидять на державних замовленнях, які туди приводив, скоріш за все, не особисто Путін, а ті, хто прийшли колись за ним або за тими, кого привів Путін. Тобто це все розгалужена дуже велика мережа, яка не може змінити свою інституційну якість швидко і, скоріш за все, навіть не планує цього робити. На сам кінець хочу запитати вас про підрив Північного потоку, про це гучне розслідування, яке знову з'явилося в західній пресі. До речі, щоразу, коли Україна робить якісь десь успіхи, чи на фронті, чи де-інде, і з'являються одразу вкиди через західну пресу. Там і Залужний приплетений, і президент, і хто завгодно, і німці, і поляки. От що ви думаєте, підґрунтя цього всього, і цієї історії, звідки виникає, і чому саме зараз? Я думаю, насправді, що ми тут от завжди упускають один важливий момент, що вже в умовах, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, Північний потік-2 Україні суттєво нічим не загрожував. Бо основна проблема з Північним потоком – це те, що його гіпотетично запускають для того, щоб можна було спокійно вести бойові дії в Україні, не боючись за безпеку газової нашої труби української. Так ось, коли почалися бойові дії, і в підсумку стало зрозуміло, що є таке колективний інтерес і Заходу, і Росії зберегти нашу трубу і не чіпати її ні за яких умов, то після цього для України сам по собі Північний потік навіть не становив загрози. Так? Хоча, безумовно, ми розуміли, що це дещо узалежнює Європу від російського газу, але предметного інтересу України це явище руйнувати не було. Зате міг бути у Росії, яка хотіла, наприклад, таким чином відімкнути європейським партнерам частку газу певну, але при цьому не наразитися на відповідні санкції з боку
Ну, з боку партнерів, так, тому що це було би пряме порушення газових контрактів, які Росія раніше підписувала. В цьому сенсі єдиним вигодонабувачем, реальним, безпосереднім підриву в той конкретний момент могла бути передусім Росія. Але Україну знову сюди тягнуть і тягнуть. Ну так, безумовно. Тобто Росія могла, якщо і проводити цю операцію, то винятково під чужим прапором, так, попутно докинути трохи інсайдів подібного роду в медіа, докинути якісь там гібридні історії в це становище. Тому що якби там підозрювали російських громадян, то це виглядало би все зовсім прямолінійно і значно по-іншому. А Україна – це така історія, насправді, де в яку Росія може в теорії заховати все. Тобто навіть якщо в цьому брали участь громадяни України, так, цілком може бути, що це навіть українці, які жили в Європі, були завербовані Російською Федерацією, бо таке так само трапляється. Ну, чужими руками загрібати жар Росія не завжди вміла, тим більше, що серед українців знаходиться чимала кількість зрадників. Ми бачимо це зараз навіть по тих затриманнях, які ледь не щодня відбуваються на території України. Що ж, дякую вам за коментарі, спасибі величезне. Ярослав Бушко дякую. Був з нами, голова Центру політичних студій «Доктрина», політичний консультант. До нас долучається Тарас Дзюба, полковник Збройних сил України. Вітаю вас, пане Тарасе. Вітаю! Слава Україні! Героям слава! Росіяни залежні від пропаганди, ми це вже бачили неодноразово, і по їхнім зетпаблікам це дуже сильно відчувається. От коли у них є методички, вони поводяться по одному, коли немає методичок, вони дещо в розпачі, і тоді з'являється цей різнобій, який можемо навіть зараз спостерігати. От з останнього, що я сьогодні побачив, це такий собі заклик від чергового зетблогера до своїх, так би мовити, підписників. Та не зважайте ви на те, що відбувається у Курській області, скільки сіл захопили Збройні Сили. Як би ви тоді зараз описали для них цю ситуацію? Чому вони саме так реагують на те, що відбувається на їхній же території? Для них ця ситуація була доволі несподіваною. Чому несподіваною? Бо, в принципі, вони бачили те, що зосереджуються наші сили на майбутніх ділянках прориву державного кордону Російської Федерації. Однак у них була певна невизначеність у часі і взагалі, підемо ми на такий крок чи не підемо. Весь комплекс заходів ведення в оману, приховування наших дій був проведений. Не знаю, наскільки це було ефективно, там, ну, кожен захід треба по-своєму оцінювати. Однак комплекс, я думаю, що спрацював наших заходів щодо, ну, підготовки даної операції. А от далі що трапилось? Перше, вони не очікували, що ми взагалі, ну, рішимося на таке, приймемо таке рішення. А по-друге, оборона там не була готова, це стало зрозуміло буквально з перших же хвилин, напевно, цієї операції. А в той же час я про цю оборону Путіну декілька разів доповідав. І далі офіційна позиція їхня витримувалась в залежності від того, що ми хочемо взагалі. Вони, я думаю, що досі не можуть зрозуміти, яка справжня мета і задача цієї операції, хоча наш президент її чітко озвучив. Що це збереження життя українців шляхом знищення тих ракетних установок і аеродромів, з яких наносяться удари по нашим містам. І це унеможливлення введення в бій резервів, які посилюють ті чи інші групування противника на різних ділянках фронту. Тобто ніхто нічого особливо не приховував. Вони цього, ну як, вони не хотіли цього сприйняти. І далі тут, ну, тут з'являється така можливість, що або оголошувати загальну мобілізацію, називати речі своїми іменами, тобто не спеціальна воєнна операція, а вже війна. А, ну, в даному випадку тоді влада визнає, що цілі спеціальної воєнної операції не досягнуті. Тобто вона провалилась повністю, вона призвела до того, що влада Путіна втягла Російську Федерацію у повномасштабну війну. А, ну, хоча так воно і є насправді. І в даному випадку от ті там 4, 6, навіть 8 годин, поки визначалася офіційна позиція, як взагалі на це реагувати, а ситуація розвивається. Тут так же, як ми також це проходили. Коли немає довго офіційної позиції, то тоді всі засоби масової інформації, всі телеграм-канали, всі експерти починають коментувати все від себе. У них так і відбулося. Тим більше, що, ну, вони негативно все це сприймали, тому відразу пішли звинувачення певні до влади.
І певна паніка почалася. Ну а далі вже інформаційна картинка, тенденція сформувалася. Вона от на сьогоднішній день точно так же грає. Ну, але за великим рахунком, дійсно, росіяни не реагують так виключно гостро на те, що відбувається в Курській і Білгородській областях, тому що москвичам за великим рахунком по цим балам, що там відбувається. За Уралом, ну, точно, мабуть, із 100 росіян, можливо, один, а то й жодного не було в тій Курській області. І в них немає цього, очевидно, відчуття, що це наша країна. Чому вони так легко це сприймають? Не моє і забирайте. Кемська вулиця, та беріть. Ну, я думаю, що тут докорінна відмінність між нами і ними. У нас прийнято критикувати владу завжди, в якій би ми ситуації не були, нам здається, що вона не допрацьовує. А у них навпаки, у них вони звикли до того, за 20 років їх привчили, що їм з телевізора розкажуть, що відбувається, і що все буде добре. У них інакше не буває. Тому критичне мислення тут, ну, звідкіля його взяти. Тобто, якщо Путін не каже, що там якісь проблеми в Курській області, а каже, що навпаки все під контролем, значить так воно і є, чому я там за Уралом буду думати інакше. Мені сказали, 20 років працювали, чому на 21-й повинно перестати працювати? Ну добре, а де тоді ставай страна огромна, на нас напав натовський чобіт і таке інше, оця їхня риторика побідобєсна, діди воювали, а твою їм, ну одним словом, вся ця от святкова мішура. Ну тут половинчата позиція, тут частково вони кажуть, що Захід спонукав Україну, підтримав, що рішення погоджено, Захід колективний надав військову техніку, зброю, боєприпаси, і вплоть до того, що там періодично вони вкидають, що і іноземні найманці є там на території Курської області. Однак, я ж повторюся, що визнати «Вставай, страна огромна» – це значить визнати те, що спеціальна військово-воєнна операція провалилася. Тобто, як Путін скаже те, що він придумав, те, що він вже третій рік кормить росіян тим, що всі цілі будуть досягнуті, а тут він скаже, що, ну, вибачте, провалилось все те, що ми планували і вели раніше, а тепер вставай, страна огромна. Ну, тут, я думаю, що отут уже будуть певні проблеми. Ну, за великим рахунком нам по цим балам, як вони, як то кажуть, подадуть цю інформацію про створення в Курській області військової комендатури на чолі з генералом Москальовим, але тим не менше, ну, якось ж вони мають на це відреагувати, і от ми повинні якось передбачати їхню реакцію, щоб одразу, ну, мати можливість, принаймні, в інформаційному полі відбивати ці всі вкиди, які вони зараз почнуть, ну, нам робити. Ну, тут, розумієте, тут сильне рішення. А чому сильне рішення? Що на відміну від них ми не проводили ніяких референдумів, не вибирали органів місцевої влади, а ми зробили так, як воно і є в сучасних воєнних операціях, військову комендатуру. Тобто комендатура, яка відповідає за те, що там буде охорона громадського порядку, що будуть мінімальні послуги, ну, охорона здоров'я, те ж саме харчування, надавати цивільному населенню, і буде взагалі порядок по можливим ситуаціям, де військові перетинаються з цивільними. Тобто вони такого не зробили жодного разу. Це все-таки більше стосується, ну, західного такого напрямку застосування Збройних сил, як цивільне військове співробітництво. Тобто військова комендатура – це не орган державної влади або місцевого самоврядування Російської Федерації в будь-якому форматі. Це не анексія території, це просто значить, що ми виконуємо свої завдання Збройні сили на тій території, де є цивільні особи. І для того, щоб попередити будь-які можливі порушення норм міжнародного гуманітарного права, ми встановлюємо там військову комендатуру. Пане Тарасе, чи не опинимося ми зараз в такій ситуації, коли от ми розуміємо, що є військова комендатура, яка зобов'язана виконувати певний набір функцій, але є й цивільні адміністрації, які повинні забезпечити цю от взаємодію. І от зараз, умовно кажучи, там велика частина населення виїхала. Ті, хто залишилися, наприклад, не погоджуються співпрацювати по лінії цивільної адміністрації, щоб там взаємодіяти із, не знаю, прибирання сміття, комунальне господарство, медицина, забезпечення продуктами харчування. До речі, це окреме питання, ми до нього повернемося. І от як ми тоді в цій ситуації опиняємося? Ніхто не хоче. І що робимо? Призначаємо, ти от зловимо першого ж ліпшого, який на лавці, ти будеш у нас тут старостою чи представником, і все вперед організовує?
Дивіться, давайте не будемо вгадувати того, що сьогодні тільки було рішення про створення цієї військової адміністрації. Я думаю, що ми правильно, об'єктивно не дамо відповіді на це питання, поки ми не побачимо, як ця військова адміністрація працює. Я зараз можу тільки свої погляди, свій досвід, як воно було так раніше. Однак в даній ситуації не факт, що воно буде саме так. Тому я від відповіді на це питання просто утримуюсь. Добре. Єдине, що я можу додати, що для них це болюче рішення було, створення військової комендатури на тій території, де виконують завдання Збройні сили України, на території Російської Федерації. Один із прикладів. Буквально з вчорашнього вечора вони почали запускати фейки, що працює або вони відновили воєнно-гражданську адміністрацію Харківської області. Це той скелет в шафі, який вони тримали 2 роки. Тобто от з визволення Харківської області в 22-му році ніхто взагалі не пригадував, що тут якась адміністрація взагалі була на тимчасово окупованій території. А от буквально з вчорашнього дня вже деякі телеграм-канали публікують, що через неї там буде видаватися, роздаватись гуманітарна допомога в тих населених пунктах, які вони поки контролюють, хоча там, я не знаю, яка там гуманітарна допомога і кому може роздаватися взагалі. Тобто вони відреагували вже на рішення президента щодо створення оцих військових комендатур. Ну а це пропозиція забезпечити гуманітарний коридор для виїзду росіян із цих територій або в бік Росії, або в бік України. Власне, це теж буде покладено на військові, на комендатуру? Звичайно, так. Це пряма норма міжнародного гуманітарного права. І це те, що ми, зокрема, наші військові контингенти вже робили на території тих країн, де вони в рамках операцій ООН виконували свої завдання миротворчих операцій. Тобто гуманітарний коридор – це одна з обов'язкових процедур. Ну гаразд, магазини, от банально, магазини, як ми забезпечуємо продуктами харчування? Тобто постачальники, які будуть їхати там з боку Курська і з інших територій, де ще російських, сюди в'їжджатимуть, вони будуть безперешкодно в'їжджати на територію цю, яка контролює Збройні Сили, і здійснювати там якісь певні послуги або розвозити ці продукти харчування. Чи знову ж таки ця логістика ляже нам на плечі? Якщо чесно, я взагалі сумніваюся, що з боку Курська там щось буде їхати туди, де контролюють Збройні Сили України. Президент поставив вчора міністру нашого тимчасово окупованих територій при інтеграції завдання так забезпечити цивільне населення гуманітарною допомогою. Те, що ми бачили в ряді сюжетів, там не так багато залишилось цивільного населення. Я думаю, що більшість з тих, хто не виїхав іще, вони скористаються гуманітарним коридором. А для тих, хто там залишиться, які тоді магазини? Буде видача гуманітарної допомоги, продуктів харчування, ліків, товарів першої необхідності. Я думаю, цього буде цілком достатньо. Газет-пабліки пишуть про те, що найближче оточення Путіна нібито благає його: ви, Володимир Володимирович, визначіться, або ви розумний, або ви красивий, або ви даєте відповідь якусь на те все, що відбувається в Курській області, причому таку чітку зрозуміло, в першу чергу для політичного естеблішменту, про народ ніхто не думає, або давайте вже передавайте владу комусь іншому. З іншого боку, ми бачимо заяви там мілітарних організаторів різних а-ля Пригожина про те, що цей режим, все, його треба хитати, ми тут можемо навести порядок, нас злили. Це перевірка на вшивість, щоб подивитися, хто в оточенні зараз почне неправильно себе поводити. Це таке спосіб перестрахування, чи дійсно на Путіна можуть тиснути в цій ситуації? Визначайся. Та я таке теж читав, але тільки єдине, що якщо подивитися на їх політику зараз, то підтверджень цьому особливо не бачу. Дивіться, він Патрушева прибрав, залишив всього лише помічником, Шойгу поставив на місце Патрушева. Шойгу відповідав за підготовку тих же самих ліній оборони. Тобто він не справився зі своєю задачею, він має відповідати. Що він може Путіну сказати? Він же до цього бодренько доповідав, що все там нормально, що лінія оборони створена, що війська на кордоні, посилення держкордону також зроблено. Це ж його провина. Далі він поставив свого ставленника Дьоміна, який раніше був там його охороні, керувати всією цією контртерористичною операцією на території 3 областей. Тобто теж змін немає. Дьомін, якщо не справиться, то що він зможе сказати своєму патрону?
що вибач, я не справився. Ну, також я сумніваюся, що буде якась критика. Той же самий Патрушев, він нічого не скаже, бо його сина зробив Путін віце-прем'єром. Це розмін такий був у них. Що старшого прибрав, а молодшому дав певний розвиток. В його оточенні я не бачу. От єдине, що ви дали, ви сказали, що Пригожин 2, він більш радикальний, це Георгій Закревський і приватна військова компанія «Паладін». Він сказав, що точка невозврату пройдена, що в Росії все дуже погано, дуже погані тенденції. І він напряму звернувся до тих військових частин, до тих військовослужбовців російських, які на фронті, що треба повертатися і зносити цю владу. Це був заклик. Це може бути загрозливий заклик, якщо це просто не створення якогось демпфера для влади, щоб можна було потім, як на Пригожина, певні речі перекинути, то можна буде перекинути і на цього Закревського. Тобто, якщо це не заготовка домашня, то в даному випадку це може бути загрозою для влади. Ну гаразд, тоді чи могла би Україна в інформаційному, чи вірніше не та, що могла, а чи повинна Україна тоді в інформаційному просторі вигідно скористатися із великої кількості полонених строковиків? Ну, ми розуміємо, що обмін само собою, але це ще й болючий удар по самій Росії через соціальне невдоволення, можливо, через якісь певне накручування тих, хто на передовій, що дивіться, поки тут ви воюєте за вашими спинами, ваших дітей без їхньої згоди, в такому дусі. Ну, от, умовно кажучи, щоб стравити одних з іншими і перевести стрілки на пана Путіна. Хай відповідає, хай розгрібає. Чим більше дестабілізації для Росії, тим краще для нас. Дивіться, ви якось демонізуєте нашу інформаційну роботу, там стравити, дуже сильно хочу стрілки на Путіна. Я думаю, все гаразд набагато простіше. Дивіться, там дуже багато страйковиків, які самі від себе, їх ніхто не заставляє це казати, вони розповідають страшні речі. І щодо знущань над ними, і щодо їх безправного статусу, і щодо того, що вони нікому не потрібні. Що як тільки все почалося, то кадрові військові частини відійшли, а там розхвалений, непереможний Ахмат десь взагалі там в сторонці постояв, сказав, що розминувся з нашими військами. А страйковиків просто залишили непризволяще. От хай вони це розповідають всьому світу. Хай ці сотні хлопців, вони розповідають свої історії. І хай весь світ це бачить. Це буде набагато більший удар, ніж пробувати там якісь підрозділи стравлювати між собою. Тому що це буде правда від російських військових, яких ніхто не тягне за язик, щоб вони цього це розповідали. І чим більше буде цих історій, чим більше воно попаде в міжнародний, світовий інформаційний простір, то тим буде більший удар взагалі по режиму Путіна і тому режиму, який зараз в Російській Федерації є. Ну, ми це повинні підсвітити, як мінімум, дати можливість, обов'язково, щоб це з'явилося. Обов'язково. А дивіться, ми ж працюємо не просто так. Оці всі історії з військовополоненими, там обов'язково у нього питається згода. Ну, зрозуміло, що він не в тому стані, щоб там, як Зоя Космодем'янська, триматися на допиті у фашистів. Ну, ми не фашисти, це раз. А по-друге, що багато з них самі кажуть, що розкажіть мою історію, я не хочу, щоб я десь пропав, а так мене побачать там, що, ну, я живий, я на місці. От фактор, знову ж таки, соціальні напруги через тих тисячі-тисячі людей, які виїхали з Курської області, були змушені тікати. Знову таки, цих строковиків, які зараз розказують, як це все може російська система проковтнути або затиснути так, щоб ну, це не стало цією запальничкою до збурення? Взагалі вона може не проковтнути це. Єдине, що для цього потрібний лідер. А ну ми ж бачили, як Путін веде себе з будь-якими можливими лідерами. Навального убив за одне, Пригожина убив за інше. Той теж посмів не согласитися з вождем. Тобто всіх можливих лідерів вони стараються навіть фізично знищити. Однак, якщо таке все-таки буде, то оце невдоволення воно може бути використане. Тому що ті, хто скористався гуманітарними коридорами, що вони отримують? В кращому випадку койко-місце і 10 тисяч рублів від з федерального бюджету допомоги. Все. 10 тисяч рублів – це не так там багато. Десь в районі 100 доларів. Я не дуже орієнтуюся. Так, десь в районі 100 доларів. Ну, місяць кожна людина за них проживе. Там дуже погано, але проживе. А далі? Ну, а далі, не знаю, за Урал. Я теж не знаю. Тобто це може бути певне соціальне збурення.
Те, що стосується кожного з них, вони так чи інакше, вони можуть трохи потерпіти, помовчати, але потім вони починають говорити. Характерно, що самі ж куряни, і бачу відео з тою самою бабусею, яка українською мовою гарно так дуже говорить, і казала все, що вона думає про Путіна, і що і про цю владу, і про їхню систему, і таке інше. Але з іншого боку, от наші поводяться дуже людяно. І видно, що нічого не розвалено, нічого не розбито, нічого не спалено. І таке враження, що ну там бойових дій ніби й не було. Звісно, є прильоти, можливо, не все ми можемо побачити, все ж таки обмежені, ми не на місці. Але в якийсь момент росіяни, якщо почнуть валити туди бомбами, ракетами, і потім розказуватимуть, що це, от, мовляв, українці, тим більше вони вже от потихеньку розігрівають свою аудиторію, що там і газова зброя якась, і хімічна, одним словом, щось вони готують. А що вони можуть, направду, готувати на тих територіях? А дивіться, вони вже не тільки готують. От сьогодні зранку був такий вкид з двома нашими військовослужбовцями, нібито в німецьких есесовських касках, які там знущалися над пенсіонером. Ні, так дивіться, вони розігнали його по всім своїм телеграм-каналам. Тобто це був кит такий, він зверху, і він масовий, був нормально промасштабований, щоб багато людей побачили. Їм треба не зараз не показати зруйновані населені пункти, тому що як? Ну то у них готові всі до цього. Вони щодня показують там свої хроніки, що вони роблять з нами, як руйнують. І, в принципі, вони морально до цього готові. Зрозуміло, що кожна людина, в чий будинок прилітає, до цього не готова, але масово готові. А от знелюднити, показати нас, демонізувати Збройні Сили України по відношенню до конкретних людей, ці провокації вони будуть робити. Тобто їм дуже потрібно, щоб ми мародерили. Їм дуже потрібно, щоб ми когось там гвалтували. Вбивало цивільне населення, щоб Бучу показати на своїй території. Умовно, Бучу 22-го року. Нам дуже важливо саме дотримуватись норм МГП, це раз. І по-друге, вести правильну інформаційну політику, де виявляти, показувати всі ці фейки. Причому показувати не тільки нашому населенню, а ще й нашим міжнародним партнерам. І пояснювати, навіщо це треба. І оце, саме цей контраст з тим, що є насправді. І з тим, що вони хочуть показати, він також має спрацювати. Ну, це, знаєте, за принципом, якщо немає того всього, про що ми говоримо, значить ми самі це знімемо, покажемо, що українські Збройні Сили це роблять. Тарасе, дуже дякую вам за дуже цікаву і змістовну бесіду з фахівцем. Тарас Дзюба з нами був, полковник Збройних Сил України. Також опублікували в мережі, будемо докладніше розказувати у новинах про цей інцидент. Ну, а далі ще одна важлива заява, яку далі обговоримо у марафоні «Незламна країна». Україна опрацьовує організацію гуманітарного коридору для цивільних із території Курщини, з тих населених пунктів, які контролює зараз Україна. Про це заявила віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Політолог Ігор Рейтерович з нами вже є в студії. Пане Ігорі, вітаю вас. Вітаю. Звучить це доволі специфічно, те, що Україна буде давати якийсь гуманітарний коридор для росіян і вивозити їх десь під Суми, і це може викликати певне обурення з нашого боку, тому що що з ними робити далі, не зовсім зрозуміло. Але чому, на вашу думку, ми йдемо на такий крок або підемо? Дивіться, Україна змушена це робити, оскільки ми здійснюємо на сьогоднішній день контроль над певною частиною російської території. Це зроблено в суворій відповідності до статуту Організації Об'єднаних Націй, зокрема 51 статті, де написано, що країна, на яку напали, мають право на самооборону, колективну самооборону, і це в тому числі стосується і території країни, яка напала. Тобто здійснювати певні там стабілізаційні, санітарні, безпекові чи інші заходи. От те, що відбувається в Курській області, це створення, не знаю, там безпекової санітарної зони для того, щоб просто відтіснити і нівелювати можливості росіян там зі своєї території обстрілювати нашу територію. Зрозуміло, що люди, які там перебувають, які є громадянами Російської Федерації, вони підпадають під певні правила ведення війни, яких, до речі, Україна суворо дотримується. І станом на
там третій рік війни широкомасштабної, ну немає якихось там звинувачень фактично з боку підкріплених якимись там доказами з боку міжнародних різних інституцій з приводу того, що Україна порушувала якимось чином ці правила ведення війни. Ну, з одного боку, це складно було зробити просто в силу того, що війна йшла на нашій території. Росія нас атакувала, і відповідно цивільні жителі України і громадяни, да, вони підпадали під дію з боку російської армії. Ми знаємо яку. Жахливі історії, які були і продовжуються певною мірою до сьогоднішнього дня. З іншого боку, оскільки зараз війна перенесена на територію Росії, як мінімум Україна несе певну відповідальність за тих мешканців, які на цій території залишилися і в силу різних причин не були евакуйовані. І ми повинні гарантувати можливість там виїхати в одну чи в іншу сторону, і ми повинні ну формально створити якийсь гуманітарний коридор, в тому числі в бік України. Давайте ну згадаємо, що не часто, але іноді подібні коридори створювалися на початку широкомасштабного вторгнення, і деякі з них вели в бік Російської Федерації. Зрозуміло, що Росія цим користувалася з іншою метою, ну намагаючись потім якимось чином використати громадян України, взяти їх в заручники за великим рахунком. Але ми робимо це у відповідність до міжнародного законодавства. Я можу прекрасно зрозуміти обурення чи несприйняття там громадян, які ну, на це насправді по-різному реагують. І багато хто задає риторичні питання, що вони до нас так, а ми до них так. Але це ж нас від них і відрізняє, що ми, в принципі, діємо у відповідності до міжнародного законодавства. Скільки там людей скористається цими гуманітарними коридорами, ми поки не знаємо. Але судячи з тієї інформації, яка є на сьогодні, от я бачив там італійський канал, один зміг потрапити в суджу, здається, вони поспілкувалися з місцевими жителями. Ті дві речі сказали. Перше, Росія нас покинула, вони обурені, тобто не евакуювали. І друга, українські військові дуже чемно з нами поспілкувалися. Мені здається, якщо повернуться російські військові, то вони скажуть протилежне. Це зрозуміло, але ну дивіться, ми ж пам'ятаємо багато історій, коли на тимчасово окупованих українських територіях, хоч туди дуже рідко потрапляли журналісти якісь, дуже рідко, але коли вони там бували, то там казали все, як є. Там ніхто, в принципі, не приховував, не ховався і розказував. І оце, до речі, знов-таки відрізняє ситуацію там від ситуації, яка була тут. Тому Україна зробила все правильно, ми це оголосили, ми повинні це робити, це треба розуміти. Оскільки сьогодні там і військова комендатура була створена, і генерал відповідний призначений. І Україна ну показує, що оскільки ми ці території зараз контролюємо, то певний якийсь порядок ми там забезпечимо. І ми це повинні робити. Тут є два боки. З одного боку, ми розуміємо, що справді зараз Україна відповідальна за ці території, але з другого боку, чи це не елемент намагання переконати, чому самих цих росіян, які будуть потім на нашій території? І чи є в цьому взагалі сенс? Тобто, чи це просто виконання міжнародних, умовно кажучи, законів? Я думаю, в першу чергу, це виконання міжнародних законів. Є ж певні зобов'язання, які на себе бере Україна, і, відповідно, ми повинні їх дотримуватися. Чи переконає це в чомусь росіян, які знаходяться на цих територіях? Можливо, так. І я навіть схильний думати, що ті люди, які там точно залишилися, і які зараз поспілкуються з нашими військовими, можливо, вони якісь висновки для себе зроблять. Це не означає, що вони потім там не перефарбуються, не перефарбуються, чи будуть говорити інше. Ну, де ж вони для себе, мабуть, будуть розуміти, що є ж полярні історії там про чеченців, які типу свої, і які там стояли і займалися різними речами і не дуже гарними, скажімо так, да? І українцями, які прийшли, кажуть, ну ви на нас напали, ми вам відповіли, але ви тут сидіть, водички немає, от вам водичка, от там їжу привозили, там роздавали, ще якісь речі. Тому тут питання не в переконанні. Розумієте, якби Україна хотіла там, не знаю, захопити ці території, ми б могли говорити про якісь там, не знаю, політики, спрямовані на те, щоб інтегрувати це населення. Ну, у нас же ж такої мети немає. Всі ж прекрасно це розуміють, офіційна заява. У нас зовсім інша мета. І колись Збройні Сили України з цієї території підуть. Коли вони підуть, ну буде залежати від ситуації, від планів. Да? Російська влада повинна розуміти, ви цих людей покинули, ви ці території зараз не контролюєте. Україна все виконає, жодних питань до України не буде. До речі, що цікаво, в перші там 3-4 дні російські пропагандисти підняли цю хвилю, якісь там воєнні злочини, історії там про дрон, який влучив машину з вагітною жінкою. Ну, все затихло. Ну, вся ця фігня. Да? Там просто ну, анекдот був в тому, що вони розігнали цю тему, звернулися типу до ООН, там, перевірте. ООН сказала, окей, дайте нам дозвіл, ми приїдемо, перевіримо. Пройшло 3 дні, дозвілу вони до сих пір так і не отримали. Від саме Росії виходить. Да, це ж, ну, вони до Росії звернулися, ви нам дайте дозвіл, ми з вашої території заїдемо, тим більше вони сказали, що це відбулося на території, яка контролюється російськими військами. І ми, типу, ознайомимося з фактами, от ви ж нам покажете там все, що там було, да, ми там з свідками поспілкуємося. 3 дні пройшло, тиша. Тобто, ну, вони зрозуміли, що, да, вони хотіли так, я, знаєте, як кажуть, там, на арапа взяти на Росії, да, а воно не вийшло. Тут
от ООН відреагувало. Тому що, ну, якщо ви кажете, ну, ми, в принципі, готові приїхати. Зараз було б, до речі, непогано, якщо буде таке звернення з боку там, чи ООН, чи Червоного Хреста до України, а може воно вже і було, дати цей дозвіл. Хай їдуть, хай дивляться, що там відбувається, там, нема питань, що нам там приховувати. Повернімося до гуманітарних коридорів. Ви говорите про те, що зазвичай вони мають бути у два боки, але виглядає на те, що Курщина і інші три регіони російських зараз ізольовані, тому що неспроста запровадили цей режим контртерористичний, і ним керує ФСБ. А ми знаємо, якими методами діє ФСБ Російської Федерації. Тобто це ізоляція території, це фільтрація населення, це неможливість десь поїхати, щось розповісти. Так, може, і це є основне завдання якраз ФСБ в цьому випадку – ізолювати і не дати можливості якимось чином поширитись? Ну, це безумовно. Вони не хочуть поширення саме людей, які з цієї території будуть виїжджати. Якщо ця росіяни, якщо ця евакуація так звана, вона не організована власне владою. От дивіться, в більш віддалених районах, там, якихось селищах, вони цю евакуацію встигли там організовано провести. Не в усіх, але от, там, вчора буквально ввечері було повідомлення, там, термінова евакуація. Це тоді, по суті, були. Ну, це вони, ну як, тут зараз складно зрозуміти, де взагалі лінія цього фронту проходить. Але, так, вони віддалені, дуже віддалені, але в них є там страх, тобто, мабуть, вони бачили, можливо, там українських розвідників, які там десь щось пересувалися. Ну, в них там же ж починається ця паніка, вони там, і ми ж бачили історію, як вони там знищили свою ж колону самі, казали потім це українська, але вийшло не дуже добре, тому що коли зняли зблизька, побачили там російські номери і багато інших таких історій. І вони, так, вони хочуть ізолювати, щоб момент чисто інформаційний. Люди, які виїжджають, вони, як правило, на емоціях, на початку, ми ж бачили це в перші дні, вони говорять зовсім не те, що від них хоче почути російська влада. Вони кажуть, що втекли, зрадили, кинули, значить, Владимир Владимирович, помогіть, там ще якісь речі, і це дуже неприємна історія, тому що ну, не вийшла ще «Вставай, страна огромна», що всі там будуть їх якби підтримувати. Я бачив, ну, реально в російських пабліках про це писали, на ринку нерухомості, наприклад, оренди в Москві, там і в інших великих містах почали з'являтися дописи такі, що здаємо квартиру, і знизу приписка. Не вихід, ну, вихідцям з Білгородської і Курської області. Ну, це реально, тобто це самі російські пабліки публікують, тобто це не якесь там, як вони кажуть, ІПСО, наприклад. Тому в них є певне таке побоювання, що ці люди, значить, приїдуть, і вони розкажуть те, що ви бачите в телевізорі, або те, що цей Аладдін записує, да? Алаудінов, чи як він там, да? Що все під контролем. Ну, чеченський цей командир, який там розказує, одна з правих там рук цього Кадирова, що в нас все під контролем, ролики там знімає, а суд же повністю контролюється російськими військами, і там ми бачимо сюжет там наших ЗМІ, які туди приїхали і це зняли. А там зовсім інша інформація. І, в принципі, вони не хочуть, щоб вони якимось чином поширювалися. Ви зверніть увагу, куди вони навіть цих людей, яких вони евакуювали, хочуть зараз перевезти. Запорізьку. І перевозять в тимчасово окуповану Запорізьку область. Тобто вони туди. Давайте їх, ну, слухайте, це ж схоже взагалі, ну, на людей, ну, вибачте, другого сорту. А це громадяни Російської Федерації. Причому, давайте так, нативні громадяни – це не тих, яких ви там захопили, роздали їм паспорти, ну, от, як частині українців, да, на тимчасово окупованих територіях. Це ті, які типу громадяни Росії з 91-го року, а ви не хочете їх випускати. Тому, да, є побоювання, що цей гуманітарний коридор буде в одному напрямку працювати, в бік України. І я не думаю, що багато хто скористається можливістю виїхати, давайте об'єктивно. Вони, ну, судячи з усього, просто такі, що будуть сидіти на місці. Тим більше, якщо, точніше так, не якщо, а поки що, ми не бачимо активних дій з боку Росії з повернення цих територій. І там тихо. От що сказали італійські журналісти в Суджі? Тут дуже тихо. Аж дивно, вони здивувалися. Десь вони на віддаленні там чули звуки дронів. Ну, дронів там багато. Тобто, в принципі, зрозуміло, що і Збройні Сили України їх активно використовують. Але тихо. І, ну, вони можуть подумати, ну все, ми ж типу якби в тилу, нас ніхто не розстрілює, ніхто не знищує, там все нормально. Ну, будемо тут сидіти, що нам кудись там рипатися. Якщо знов таки, наші ж це роблять, привозять якісь там продукти харчування, є якесь там мінімальне забезпечення, то я думаю, що багато людей поки нікуди виїжджати не буде. А от якщо Росія почне пробувати десь відбивати ці території, вони будуть який це метод робити. Ми його бачили в Україні. Це значить тотально рівняти з землею. Я сьогодні навіть спеціально, знаєте, не пожалів трошки часу, подивився одного там військового російського експерта, але він такий, ну, типу, не на зарплаті у Кремля, да? Але він там прямо каже, що типу російська армія використовує
Ну, він сказав американську тактику. Ну, яку тактику? Що спочатку... Ні-ні. Він... Зараз американська тактика ні, Іракі пішло поїхало. Да, ні, він це привів як доказ, але який? Що, типу, спочатку максимально закидують все бомбами, там проходить, значить, авіація, артилерія, а потім, типу, йдуть російські війська. Ну, але він каже, ви ж дивіться, як ми, типу, воюємо. Ми все рівняємо з землею, ну, людина називає речі своїми іменами, знищуємо місто або там якесь селище, потім там ставимо прапор і кажемо, що, типу, це наша територія. І він там ведучому каже, що так же буде і в Курській області, тому що, ну, типу, ми не вміємо по-іншому воювати. Коли ми почнемо ці території там, типу, спробувати відбивати, ми будемо ці міста рівняти, типу, з землею. От може тоді гуманітарний коридор запрацює по максимуму, коли там ці люди побачать, що як там бомби з написом «За Курськ» почнуть сипатися на Курську область, да? Там по їхнім вже... Я чесно скажу, що місяць тому це було взагалі важко. Ну, це фантасмагорія, але це реальність. Да? Там Орвел, там, звичайно, перевертається в труні, коли на все це дивиться і бачить, да, як це воно відбувається. Але це реальність. От тоді, можливо, коридор запрацює. І те, що ми його зараз просто формально створимо, я думаю, його треба публічно буде сказати, що такі-то дороги, вони, значить, є під цим коридором. Тому що якщо там, не дай Боже, щось відбудеться, ну так за це буде нести відповідальність Російська Федерація. Бо вони ж почнуть провокаціями займатися, а ми попередимо, от така та дорога, це гуманітарний коридор. Всі, хто там рухається, це ваші ж громадяни Російської Федерації, яким ми гарантуємо вихід безпечний там на контрольовану Україною власну територію, де вони отримують якусь там мінімальну допомогу. Це виглядає логічно, тому що активні бойові дії, ймовірно, чекають на цю територію. Нам треба бути готовими до такого розвитку подій. Може, якраз і тому створюються, власне, ці різноманітні, як вони називаються, господи, комендатури військові, власне. Судді ми вже першу маємо, і чільником став генерал з дуже колоритним прізвищем Едуард Москальов. Це буде одна з функцій цієї комендатури? В тому числі. Ну, комендатура що повинна робити? Ну, я розумію, що зараз на Росії фразу «комендатура», вони зразу витягнуть всі наративи Другої світової війни. Ну, вони нікуди їх не ховали. Ну, вони їх не ховали, але витягнуть по-новому. Да? І розкажуть, от, у нас вже колись комендатури були. У мене там один підписник пожартував, каже, да, ще комендатура роздасть всім місцевим мешканцям Аусвайси. Да? Скаже, що ну, жарти жартами, але дивіться, комендатура двома речами буде займатися. Оці, в тому числі, гуманітарні різні коридори і ну, якась мінімальна робота з місцевим населенням з точки зору забезпечення порядку. Що ну, ситуація буде якби мінімально контрольована. Тому що ми ж розуміємо, що ті ж росіяни можуть зараз на місцях десь мародерити, ще якимись речами займатися, а щоб потім все це списати на Збройні Сили України. Нам же це не потрібно? Не потрібно. У нас тим більше є там військова поліція, ще якісь речі. От вони можуть бути мінімально там присутні. Зрозуміло, що це мова не йде про якісь там органи влади, створення якісь там референдуми. Це ж ну, Росії реально цього бояться. Тобто вони ж розуміють, що колись вони це використали проти України, можуть, типу, використати проти нас. Ну, цього не буде, тому що це не є нашою метою. Але якась мінімальна комунікація і ну, співпраця, вона там повинна бути. Просто через те, щоб люди прийшли і задали там питання. Ви там довго будете, недовго, можливо, якась допомога і тому подібне. Я просто уявив собі цей момент. Вибачте, може це недоречно, але коли заходить якийсь мешканець судді і питається українського військового, так ви надовго тут? Ні, так а вони вже і питають. Наші військові, я дивлюся, там, з гарним почуттям гумора, да, вони там кажуть, там, ну, у вас буде час гімн вивчити, там, типу, ще не вмерла, да, чи ще якісь там речі. Але, ну, розумієте, місцеві мешканці, от що виявилося, що показала взагалі ця операція, вони розгублені. В них же ж Путін сам для себе створив колосальну проблему. Він роками знищував горизонтальну будь-яку мобільність. Будь-яку. І тепер він отримав. Що ці так звані ТРОшники, вони ж в тому році мільярди вклали в так звану тероборону, змавпували її з України, побачили, що це ефективна історія, знімали ролики, губернатори, всі ці їхні інші призначені центру, там з місцевими типу мешканцями, проводили якісь там стрільби і так далі. І що ми побачили на прикладі цієї операції? Чоловіки десь під Курська розказують, Владимир Володимирович, помоги. Яка тероборона? Де тероборона? У них немає навіть навичок організації. Оці комендатури будуть спрямовані в тому числі на те, щоб якось їх хоч мінімально організувати, щоб вони там ну, якось жили ну, більш-менш там, цивілізованим життям. Тому що зараз виходить, що вакуум влади, нічого немає, куди їх там понесе. Тому якийсь мінімальний контроль буде. Все, більше нічого. У них завдання дуже
вузькі, і знов-таки вони йдуть у відповідності до міжнародного законодавства. Тому що якщо ця територія контролюється там збройними силами, то вони якісь мінімальні правила повинні там запровадити. Ну, наприклад, дивіться, там комендантська година. Скажімо, да, там зрозуміло, що яка вимога може бути до місцевих мешканців? Не знімати на телефони, наприклад, там військових. Тому що це така історія, ми ж розуміємо, да, що там зняти, кудись там переслати. Тобто це логічні обмеження, які можуть бути запроваджені. Тут, даруйте, ще є одна небезпека, тому що ми за цим сміхом можемо забути ще один важливий фактор. Можуть бути ті росіяни і будуть ті росіяни, які намагатимуться злити якусь інформацію. Звичайно. Про збройні і тому, сили. Тому тут мінімальний контроль, він повинен бути. Я бачив сьогодні допис один в російських пабліках, я не знаю, наскільки він там правдивий. Кажуть, в якомусь там селищі українські війська зайшли, значить, зібрали там всіх місцевих мешканців, сказали, здайте там, типу, мобільні телефони, і, як вони там написали, потім розстріляли ці мобільні телефони. Розстріляли, просто забрали, можливо, а мешканці місцеві питають, тепер ви нас розстріляєте? Українці отак зробили і кажуть, типу, кому ви тут взагалі потрібні? Ми просто просимо, щоб ви не знімали, тому що, будуть проблеми тоді. Да? Тому що ми ж не знаємо, для чого ви будете використовувати. На телефон не знімаєш, сидіть собі, ходіть на город, займайтеся чим хочете. Вон магазин працює, нема, скажімо, питань. І ці моменти будуть виникати, і до них краще підготуватися зараз. Для того, щоб просто навіть ті ж російські спеціальні структури не скористалися ситуацією і не почали зараз розганяти якісь ІПСО. Тому що у нас повідомлення СБУ було ще на четвертий чи на п'ятий день від початку цієї операції, коли ще навіть не було офіційної заяви президента, що це наша там операція. Але було повідомлення від СБУ, що росіяни, користуючись незрозумілою ситуацією в Курській області, там якісь інопланетяни здійснюють якісь певні бойові дії, починають запускати хвилі провокації, звинувачуючи Збройні Сили України в якихось там воєнних злочинах і так далі. І от, щоб це мінімізувати, будуть оці комендатури, якісь мінімальні обмеження, які на місцевих мешканців будуть накладені. Але, слухайте, їх же взагалі не можна порівнювати з тим жахом, який творили, наприклад, росіяни в Україні. Тут знов-таки правильна оця теза про гуманітарну політику, гуманітарні коридори і якусь там мінімальну співпрацю і комунікацію, яка буде між військовими і місцевими мешканцями. Дивіться, російська пропаганда, якби хотіла, а точніше, як було б навіть мінімальне якесь підґрунтя зробити якогось сюжета і розказати про те, що роблять українські військові поганого на тій території, вони б це зробили. Вони намагаються робити, просто не заходить. Смішно виходить. Нема в що вчепитися. Так. Воно виходить зовсім якось неоковирно. То вони навіть не можуть зробити якогось, не знаю, так можна казати, ґрунтовного пропагандистського матеріалу на тлі тих людей, які виїжджають з цієї території, тому що їм нічого сказати. Це вже певний провал комунікаційний, чого теж від Кремля, мабуть, не очікували. Вони були розгублені. І, до речі, парадокс ситуації в тому, що вони в перші три дні абсолютно втратили інформаційну ініціативу. Коли з'явилися ці повідомлення, з'явилися оці так звані біженці, хтось, не розібравшись, тому що точно в них темників не було, які спустили, да? Не розібравшись, вставив їх в ефіри центральних каналів. З якою метою? Я просто це відстежував, це дуже помітно було. З якою метою? Ой, щось там зайшли, ми, швидко поїхали, да, там втекли, потім от вони взяли від них це, і далі йде вже від самих ведучих. Ситуація контрольована, зараз наші вдарять, там це якийсь рейд, він буде там за два дні, там, значить, вони всі будуть знищені. Пам'ятаєте, як там ця Скабєва казала, українці втратили за перший день 660 вбитих, там, тисячу одиниць техніки. Мені потрібно іноді порівняти, що вони говорять. Матеріал. І от вони подумали, ми взяли, ж реальних людей, які приїхали, кажуть там, хтось там каже, я от з дитиною, в чому там мать родила? Значить, там опинилося під Курськом, да? Тобто без проблем виїхала, що цікаво, да? Якби нічого не бачила, тільки чула, де стріляють, і потім ми все подолаємо, все зробимо. Пройшов один день, другий день, третій день, цих людей вивели, про проблему Курської області дізналася вся Росія, а проблема не вирішується. І це ж підтвердив той же Путін на тому засіданні, коли йому цей так званий губернатор каже, в нас 24 чи 28 населення. Він каже, ні, мені це не інтерес. Ви мені розкажіть про соціально-економічний розвиток. Да, це розказує. Колосальне роздратування, злість просто. І тепер вони втратили цю ініціативу, вони не знають, як її відновити. І от вони зараз і не хочуть випускати цих людей, хочуть їх ізолювати, а там майже 200 тисяч. Вони самі кажуть, що ми ледь не 200 тисяч евакуювали. Розпихати їх до тільки можна, але не на території Росії, бо ці люди будуть говорити.
У мене два питання, якщо говорити про цю тему ще є. А чому Путін іноді нагадує барана, який стукається в стіну? Тому що ми бачимо, що там губернатори не виконують свої функції, вони провалюють цю політику, але водночас він принципово не йде на якісь звільнення. Чи це просто не змінює нічого насправді в Росії? Звільнено, не звільнено, залишається, не залишається. Він а дивіться, два моменти. Перше, нема на кого міняти особливо. Ну просто немає. Лава запасних дуже коротка. І другий момент, це ж характерна особливість всіх авторитарних режимів. Вони, коли мають якийсь план чи бачення вирішення якоїсь проблеми, це одна історія, одна. Це не варіанти, не сценарії, як в демократичних країнах, де є різний, там, не знаю, кілька варіантів політик. Ти вибираєш оптимальний. Якщо воно не працює, ти ну, визнаєш помилку і починаєш реалізовувати інший. Авторитарні режими діють по іншому принципу. У нас є один, і ми просто його будемо, от як баран, давити, вкидати в топку безліч ресурсів, а рано чи пізно переламаємо. Так вся ж війна – це один план. Вона, по суті, не, ну, не змінюється. От ми ломимося, ломимося і ломимося. І рано чи пізно, за рахунок м'яса, ми, типу, переламаємо. І з Курської області точно така ситуація. Йому від початку сказали, ми там знищимо, щось там зробимо і так далі. Все, якісь варіанти інші, вони тут неможливі, тому використовуємо тільки це. І, відповідно, ну, як звільнити зараз губернатора, це ж тоді визнати провал. Що дійсно є якась велика проблема. Їх потім там позвільняють, поприбирають. Але з другого боку визнати, що провал, але з другого боку сказати, він винен, це не я. А це трошки пізніше буде. Це буде трошки пізніше. От вони потім, коли якось цю ситуацію, ну не те, що вирішать, вони її типу стабілізують, от тоді вони винних будуть шукати. Але знов таки, ну зробити винним губернатора, губернатор відповідає за збройні сили, які стояли це там. Це Росія. Ми там розуміємо, він відповідає за оті 102 чи скільки людини, які здалися сьогодні в полон. Просто 102 чоловіки за раз. Найбільше? Найбільше за раз. 102 чоловіки за раз. Тобто він же за це не відповідає. Ключовим відповідальним буде, до речі, Герасимов. Йому на тому засіданні про це прямо сказали. Що все в руках начальника генерального штабу. Він пообіцяв, що він вийде на кордони. Ну, державні кордони. Тобто, які кордони? Від Київ, ну, від Київ за три дні до вийдемо на кордони 91-го року, але є уточнення, кордони Росії, да? З того боку. І він буде за все це відповідати. А на губернатора, якщо щось і будуть вішати, то повісять трошки пізніше. Бо якщо змінити зараз, а воно не дасть ефекту, то ніхто навіть, ну не те, що там погодиться, не погодиться на цю історію, але це не буде мати сенсу. Тому вони цей ресурс доопрацюють, а потім їх там вже познімають, мабуть. А може ще й демонстративно залишать. Скажуть, що ні, все було під контролем, все було нормально, і якби питань жодних немає. Просто друге питання. Цивільні ж не змінюють свої думки, по суті, про Путіна. Тому що, якщо ми навіть проаналізуємо ті заяви, які є, вони говорять про те, що це поганий губернатор, це погані військові, влада, так звана, да. А Путін хороший, прийди, допоможи. По суті, змін нуль. Ну, нуль, да. В цьому контексті, тому і немає сенсу зараз когось міняти. Вони все одно вважають їх винних, ми ресурси відпрацюємо. Дивіться, будуть же ще якісь помилки. Будуть, скоріш за все, погані рішення. Будуть неоднозначні рішення. І на кого їх потім вішати? На новопризначеного? Ні, давайте вже всі доопрацюють, потім ми на них все спишемо. Як було з цим Суровікіним, да? Спочатку він відпрацював там відступ з Херсону, там ще якісь речі. І потім його, значить, там поміняли, змінили і так далі. Але не під час, а вже потім, да, коли, в принципі, ресурс був вичерпаний. От тому дуже схожа історія зараз. Там є якийсь, ну, це Дьомін, да, типу, він, який буде загальним там, координацією займатися, але це така історія. Він повинен бути далеко від цього, як, власне, і Путін. А поки хай працює так, як працює, а тоді вже будуть якісь висновки робити. Винними, звичайно, для тих всіх, хто повиїжджали, будуть місцеві там, представники влади. Вони, значить, щось не те зробили, не доопрацювали. Там, як там одна казала, понавішували собі там на плечі цих погонів, медалях і так далі, а про простих людей не подумали. А як же ж червоні лінії, яких боїться Захід? Вже й українські збройні сили на території Росії, тобто на конституційній їхній території, хоча зрештою вони свою конституцію пописували і наші землі. Тому вже вона не правова, давайте так скажемо, менше, але тим не менше. Тим не менше, тобто тут сама модель, тобто ядерна держава, на її території збройні сили не ядерної держави. Це мало хто міг уявити ще, бодай, там 3-4 тижні тому, чи навіть трошки більше. І виходить так, що в західних партнерів, в принципі, немає нарікань.
Але все одно є якісь червоні лінії, там не використовуйте нашу зброю, використовуйте там на 10 кілометрів стріляйте, а на 11 вже не дай Боже, не тому що Путін надійшла ядерну бомбу по, я не знаю, там по якому місту, не буду називати. Де ці червоні лінії залишились? В головах політиків? В більшу міру в головах політиків. Я думаю, що вони вже дуже-дуже блідими стали. Ну, для багатьох вони остаточно розмилися. І мені здається, одним з ключових наслідків цієї операції – ми не знаємо, коли вона завершиться. Я навіть не виключаю, що ми бачимо тільки якийсь етап, один з етапів, да, цієї там операції. Буде якраз, мені здається, от зняття цих червоних ліній, як мінімум щодо використання далекобійної зброї, по ударах по військових об'єктах Російської Федерації. Тому що ну, Україна що продемонструвала? Значить, ви нам не даєте можливості бити з нашої території, ну ми вдаримо з російської території. Ні, ну от як історія сьогодні, да? Там танки Челленджер, брали участь, британські танки брали участь, значить, в цій операції. Кажуть, є там підтвердження. Що каже Британія? Нема питань, можна. По Storm Shadow ще говоримо, але Британія там скидується на те, що ми повинні згоду від деяких інших країн НАТО отримати на це. Ми-то якби не проти, але давайте, щоб рішення було колективне. Тому лінії потрошку стираються. Я думаю, що от результатом буде їх стирання. Тому що Україна продемонструє що? Що доки була ця операція, спецоперація, взагалі було б класно її так назвати, да? У відповідь на те, що робить Путін. Кількість обстрілів, наприклад, прикордонних українських областей там зменшилась в рази. І це дійсно так, ну принаймні цими. Знаєте, тут важко зараз сказати, тому що якщо подивитися статистику за тиждень обстрілів Сумщини, то справді там артилерійські обстріли зменшились, але КАБи? КАБи, да. Але ж я кажу, от саме, наприклад, про ту ж артилерію. Угу. Тому що в нас проблема яка? Або менше стало там балістики. Чому? Проблема в чому? Це ж не літак. Це з наземної пускової установки це відбувається. Україна показала, ми тільки от там наскільки 40-50 кілометрів посунули, розширили зону, скажімо, санітарну, стало менше обстрілів. Треба, до речі, це використовувати. Треба просто з цими папірцями, де буде ця статистика, іти до наших партнерів і показувати. Каже, а от якби ви нам дали можливість бити ракетами, то нам не треба було б навіть заходити на територію Росії. Тому що Іскандер все одно не може там пульнути з великої відстані, йому треба десь до кордону приїхати. А ми б його зловили, значить, замочили би, і на так. Цьому було б все добре. А так ми змушені туди зайти, створювати. Ми ще подумаємо, там Білгородська область, там ще якась. Тому ми просто хочемо, щоб менше наших людей обстрілювали. Тут, знаєте, дуже цікава гра зараз іде. І ми бачимо, що у багатьох, насправді, на Заході остаточно, мабуть, змінилася позиція, бо вони дійсно побачили, що червоних ліній немає. Ну, а що може зробити Росія? Да нічого. Ну, з того, що вона, в принципі, робить. Знову в них там з'явилися ці ідеї про тактичну ядерну зброю. Ну, це смішно навіть сприймається, власне, на самій території Російської Федерації. Тому що розуміють, що... Ну, там всякі навіжені професори є. З університетів роблять це. Професори такі, там, зрозуміло, да? От дійсно, що б вони могли зробити? Ну, це жахнути ядерною бомбою по своїй території. Симонян вже колись пропонувала, давайте бахнемо в Сибіру, покажемо всьому світу, які ми ненормальні, і типу світ злякається. Ну, я боюся, що не злякається. Це ну, як боюся, не боюся, впевнений. Ні, ну, це логіка їх, ви ж розумієте, це їх логіка. Навіть цей професор каже, давайте десь там, типу, в Україні, але десь в безлюдній місцевості жахнемо. Mm-hmm. А тут питання, а чому українці повинні цьому налякатися? До речі, Залужний колись писав статтю, і він там вказував, що навіть можливість використання або там демонстрації цього, воно не зламає взагалі ну, український спротив, да, бажання українців опиратися. Тобто не треба грати в ці ігри, тому що ви все одно їх не виграєте. І все, червона лінія зникла. Медведєв колись писав там статтю цілу, що тільки-тільки нога натівського солдата стане на території, значить, вони зараз новий термін придумали, історичних земель. От, типу, історичні. Хоча тут є питання з точки зору історії, просуджу і взагалі ці землі, да? Бо там кордони і раніше трошки в іншому місці проходили. Ми відразу використаємо ядерна доктрина, ядерна зброя, ну, от на 40-50 кілометрів на ваші історичні землі зайшли. І як там казав, я там ще не починаю. Ну, да, да. Останнє питання. Укрпошта говорить про те, що готова відкрити відділення в Суджі, але за певних умов. Це взагалі доречно такі заяви від державних компаній. Мені здається, тут два є моменти. Один чисто інформаційно-тролінговий. Або ну, те ж саме ми чули про інші марки торгівельні, які там можуть повідкривати. Там них, ну, але тут офіційна заява дарує директору державної структури. Але мені здається, тут є чисто практичний момент. От реально було б непогано відправити туди пересувний пункт,
який там приїхав, поїхав. З якою метою? Ну, наші ж військові там стоять, їм же треба якісь посилки отримувати. Вони ж не будуть 50 кілометрів там чи скільки їхати на територію наших, значить, областей, щоб отримати, що їм з дому прислали. Ну, то ну, можна так зробити. Знов таки, ми ці території контролюємо? Контролюємо. Ми їх не захопили, не окупували. Ми здійснюємо контроль в контексті військової операції, яка там відбувається. Військовим привозять листи, посилки, привозять. Туди ж боєприпаси доставляють? Доставляють. Ну, хай може з'їздити Укрпошта, віддати там ці посилки і поїхати назад. Ну, а на Росії буде бомбити, де їх зараз там бомбить, тому що вони ж такі дії сприймають лек як не факт, що ми там, значить, поставимо свої якісь там прапори, цю територію захопимо. А насправді це дуже красиво і дуже правильно виглядає. Турбуємося про наших військових, щоб в них все було свіженьке і відразу з дому. І хайп, але й практично. Ну, є практичний момент, ну, зрозуміло, елемент тролінгу, бо я, от ми згадували генерала, да, щось мені підказує, що там прізвище дійсно. Теж здається, що це не спроста. Може, було пару кандидатур, а тут моє, слухайте, я сам Бог велів, як то кажуть. Значить, Москальов очолив комендатуру, це вже цікаво звучить і для самих росіян, мені здається. Як написали деякі західні журналісти, це настільки товсто, що аж прям тонко. Дякую дуже. Політолог Ігор Рейтерович нам був на зв'язку, точніше, з нами в студії був. Далі поговоримо ми, зокрема, про ситуацію в Росії. Оголошення України від української влади про те, що гуманітарні коридори можуть запрацювати з Курщини. Таку ідею розглядає зараз українська влада. Йде мова про те, що можуть бути ці коридори спрямовані до Сум. Для чого це нам далі обговоримо? Ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант Василь Богдан з нами. На зв'язку, пане Василю, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Отже, Ірина Верещук, віце-прем'єрка, говорить про те, що коридори гуманітарні з Курщини до Сум можуть бути. Для чого це робить Україна зараз? Нащо це нам? Україна зараз в даній фазі війни перебуває, коли вона перенесена частково на територію країни-агресора. І з огляду на те, що вона вже контролює значну частину території Курської області, відповідно до міжнародного гуманітарного законодавства і законів і звичаїв війни, вона бере на себе відповідні зобов'язання стосовно мирного населення цих територій в контексті і убезпечення їхньої безпеки, і забезпечення необхідними засобами для існування, в тому числі і вирішення питання стосовно при бажанні евакуації із цих певних загрозливих територій мирного населення у інші регіони, в тому числі і на територію Сумської області. Але не тільки, я так думаю, на територію Сумської області. Розглядатимуться, очевидно, і інші варіанти. В тому числі не виключається і варіант дозволу виїзду цих громадян на територію, контрольовану Російською Федерацією, і все таке інше. Звичайно, що це зобов'язання України як країни, яка, ще раз повторюю, взяла під свій контроль на частину цієї території Курської області. І в даному конкретному випадку Україна, ну, кардинально відрізняється від тих дій на тимчасово окупованих територіях, які здійснює Російська Федерація, які пов'язані із геноцидом, які пов'язані із іншими злочинами проти людяності і проти конкретних людей, і асиміляцією, і русифікацією, і іншими діями, які прирівнюються по своїм наслідкам до геноциду, і безумовно це переслідується і міжнародним правом, і безумовно це не може бути терпимим в сучасному цивілізованому світі. Зброя іноземна, ми її можемо частково використовувати в бойових діях на території Росії. Принаймні, вже зафіксовано було журналістами те, що танки «Абрамс» їздять російською землею. Але, знову ж таки, офіційного підтвердження з боку Збройних сил цьому немає. З другого боку, ми маємо повідомлення, знову ж таки, від медії, зокрема «Політико», про те, що адміністрація Джо Байдена відкрита до поставок Україні ракет великої дальності для F-16. Ми можемо констатувати те, що поки що всі заборони не зняли на використання зброї, але якісь полегшення все-таки є? Так, ну і
британська сторона, і американська сторона, і європейська стосовно конкретних країн, тієї ж Німеччини і Франції, вони заявляють одне, що та зброя, яка поступила в Україну, вона може бути використана не лише на території України, і контрольованій Україною, і на тимчасово окупованих територіях, а і поза її межами. Це стосується, безумовно, от таких видів озброєння, про які ви назвали, танки, бронетранспортери, системи ППО, стрілецьке озброєння, інші види озброєння, окрім далекобійних ракет і окрім дозволу на обстріли в глибину Росії тими ракетами, які нам надають і Великобританія, це спільне виробництво Франції, Великобританія, Штормчат, ну і Атакамси, які нам надають Сполучені Штати Америки. Це досить відчутно, як на мене, для українських збройних сил і незрозуміло для суспільства. Тому що складається враження, що ті сторони, які зараз ведуть бойові дії, з одного боку терорист-агресор Російська Федерація, з іншого боку жертва Україна, вони мають різні можливості і фактично різні права. Якщо Російська Федерація повністю ігнорує міжнародне право, вона його підірвала, вона його відкинула, і в голову угла поставила вітчизняне законодавство, яке, на думку Путіна і Державної Думи, має верховенство над міжнародним. То Україна дотримується всього того, що передбачено різними конвенціями і міжнародним правом, і має право навіть по хартії ООН і по різним іншим законам захищати себе включно із можливістю вражати цілі ворога на її власній території. І тому, безумовно, тут знову виникає питання, чому у нас є імпульс, у нас є можливості вражати відповідні цілі, не дозволяти ворогу підтягувати резерви, ресурси, знову ж таки бомбардувати відповідні аеродроми, ми вже це робимо, але ті потужності, які застосовують Збройні Сили України по цим аеродромам, вони недостатні для того, щоб зруйнувати ті літаки, винищувачі, бомбардувальники, які запускають по Україні балістичні і інші ракети. І це, я не думаю, що тільки це пов'язано із виборами, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, а на позицію Сполучених Штатів Америки звертають увагу і британці, і французи, і німці, це зрозуміло, союзники, НАТО і все таке інше. Але скільки можна Україні потерпати від такого нерівноправного, або так, від відсутності рівноправного застосування тієї зброї, яку надає нам партнер, і якою користується агресор власною зброєю, балістичною і так далі, і так далі. Це однозначно нерівні умови, і тут я розумію, що наші вищі органи державної влади і управління активно працюють, щоб переконати наших партнерів, але очевидно, так як розвиваються події, як Україна демонструє і військову майстерність, і військове мистецтво, і здібності, і здатність вражати ворога, в тому числі і на його території, нашим партнерам потрібно вже відходити від цієї стратегії управління ризиками ескалації, тому що ескалує поки що одна Росія. І вона використовує все, що тільки можна проти України і загрожує і іншим країнам, які дотичні кордонами до України. На якому етапі зараз відбувається ця воєнна чи військова операція Збройних сил на території Курщини? Дві цифри я назву. Перша – це Україна вже контролює 82 населених пункти на цій території. Про це нам каже головком Збройних сил Олександр Сирський. А за цю добу, за останню, вдалося просунутися від 500 метрів до 1,5 кілометра. Ну, Україна, я так розумію, що має в цьому відношенні свої
тактичні і стратегічні плани. І на кожному етапі реалізації цих планів передбачаються конкретні результати. Зараз ми маємо те, про що ви говорите. Ми створили там, як ви знаєте, вже комендатуру в Суджі, і вона покликана до того, щоб вирішувати ті питання, про які ми говорили вище. А що планується, я думаю, що з огляду на інформаційну гігієну ми навіть в даному конкретному випадку не можемо прогнозувати і висловлювати свої припущення, щоб не дати ворогу якісь аргументи, які дозволять їм нашкодити у бойових операціях українських збройних сил. Єдине, що зрозуміло, що українські збройні сили там рухаються поступово, але невпинно, створюючи загрози комунікаціям, створюючи загрози тим заходам, які Російська Федерація намагалася вражати прикордонні Сумську і Чернігівську області і інші регіони за допомогою балістичних ракет. І якщо це просування відбуватиметься такими темпами, то ми можемо говорити про ареал Курської, Білгородської і Брянської областей згодом. Але, звичайно, при умові, що потік і власної зброї, і зброї партнерів відповідної номенклатури буде нарощуватися. І в цьому зв'язку є приємна новина, що після розмови міністра оборони Умерова з міністром оборони США Остіним американська сторона заявила про нові дотації в цьому відношенні, нові пакети солідної військової допомоги Україні. Чекаємо, подробиць поки немає. Тим часом є інші деталі. Президент Володимир Зеленський попросив Верховну Раду зібратися, щоб ухвалити дуже важливі законодавчі ініціативи, оборонний законодавчий пакет для України. І там є цікава цитата президента, де він говорить про те, що, зараз я його слова озвучу, маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь у Курській операції, наприклад, та братимуть участь у всіх інших діях на території держави-агресорки, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової. Кінець цитати. Але я думаю, що тут не тільки йдеться про якісь пільги, тут йдеться про певне убезпечення наших військовослужбовців, які зараз перебувають на чужій території. Безумовно. Я думаю, що там буде передбачено комплекс законодавчих норм, які будуть вирішувати і посилення фінансової підтримки наших воїнів, і їх безпеки у контексті направлень туди відповідних видів озброєння військової техніки і введення відповідних режимів на контрольованих українськими збройними силами територіях, які будуть ставити у відповідні рамки і мирне населення, і тих громадян, які там Російської Федерації, які там залишаються, чи які побажають залишитися, з тим, щоб не створювати якихось ситуацій терористичних, конфліктних і так далі. Тому що імовірність такого, в тому числі і дуже брудних, ганебних провокацій, вона має місце через те, що цією контртерористичною операцією призначено, ми знаємо кого, директора ФСБ, яке є правонаступником і ВЧК, і КДБ, і так далі, і так далі. Тому Бортніков там може проводити дуже брудні і ганебні операції з метою компрометації українських збройних сил і України як такої. Тому і я так думаю і переконаний, що в цих законодавчих актах, які будуть ухвалені, передбачається низка норм, які будуть і регулювати процес перебування там нашого контингенту, і безпеки нашого контингенту, і передбачатимуть ті норми, які регулюватимуть взаємини українських збройних сил із місцевим населенням. Безумовно, бо ми розуміємо, що завдання цієї контртерористичної операції під керівництвом ФСБ не так звільнити цю територію, як просто її ізолювати.
мені так видається. Просто якась певна ізоляція, аби не розповзалося десь далі, бо ФСБ ми знаємо, як діє. Ну, Чечня ж тому доказ, чеченські війни, коли теж так само ізольовувалися ці території, не дозволяли людям виїхати, фільтрація, відсіювання і все інше. Ще одна дуже цікава новина, яка є зараз з посиланням на джерела в СБУ, про те, що вдалося нашим спецслужбістам взяти в полон 102 російських військових. Це, мабуть, припускаю, найбільша партія за всю війну, коли одночасно вдалося таке зробити. І чи буде Росія зараз більш готовою, чи готовішою до якихось перемов про обміни, як ви гадаєте? Тому що раніше якраз вони гальмували насправді цей процес, не раз українська влада про таке повідомляла. Ну, вже ми знаємо, поступають сигнали з боку Російської Федерації з приводу перемовин щодо обміну військовими, особливо тими, які нещодавно потрапили в полон в процесі цієї курської операції. Зрозуміло, що і там навіть йшли розмови про те, що вони готові на перше місце при обміні поставити азовців і все таке інше. Зрозуміло, що це благородна і гуманна справа, і безумовно, що і родичі наших військовополонених потерпають від цього і зацікавлені, і центральні органи державної влади і управління, і глава держави прекрасно розуміють, усвідомлюють значимість проведення таких акцій. І тому я вважаю, що після вивчення всіх аспектів і узгодження з російською стороною цей обмін може бути можливим. Але чому іменно цих стосується? Стосується тому, що російська сторона намагається якомога швидше їх вихопати із українського полону з тим, щоб, по-перше, вплинути на них відповідним чином, а по-друге, не дати цим військовополоненим дати якісь свідчення українській стороні з приводу тих планів, задумів і злочинів Кремля, які вони здійснювали і в прикордонні українському, і на тих фронтових ділянках, які зараз є досить активними і, в принципі, серйозно турбують українську сторону. Цікавий один момент, який мене дещо обурив. Якщо так проаналізувати повідомлення того часу, коли курська операція розпочиналася, то виглядало в повідомленнях це так, наче Росія геть зовсім не підготувалася, що ця область не була захищена, що там не було взагалі фахових військових, а були тільки строковики. Ну, хіба це було так легко українським збройним силам зробити цю роботу? Для чого ми применшуємо ті складнощі, з якими зіштовхуються наші вояки зараз? Ну, ви знаєте, я вам так скажу, що в національному характеру кацапів є дуже важливий один такий елемент – надіятись на авось. І от в даній конкретній ситуації, незважаючи на те, що в цьому місці планувалася відповідна військова операція росіянами по вторгненню на території України з боку Сумської області і розвивати там наступ далі, наші дії наших збройних сил спонукали російську сторону до того, щоб вони відбили частину цього континенту на той же Харківський, Донецький напрямок і так далі, і так далі, щоб і було здійснено. Але загрози залишалися. Обстріли території Сумської області кабами, артилерією, мінометами і так далі, і так далі. І там залишався континент, де планувались відповідні операції і для розвідувально-диверсійних груп, і для певного контингенту, який повинен був перетнути кордон і здійснити відповідні агресивні заходи стосовно цієї області і по можливості надалі. Тому з одного боку, ми можемо говорити про те, що так, певні потужності там були, але вони не були настільки сильними, щоб це по-перше, а по-друге, все-таки складається враження, не дивлячись на якісь заяви Кремля і певних
керівників, очільників спецслужб російських, що вони начебто знали про можливий прорив, інформували і так далі, і так далі. Але мені здається, що такої впевненості в них не було. Вони не сподівалися на те, що, перебуваючи в таких складних умовах на певних ділянках цього фронту російсько-українського, українська сторона і Збройні Сили наважаться на таку проривну військову операцію, яку я вважаю досить талановитою і успішною, і здійснять те, що ми сьогодні спостерігаємо. Тому, безумовно, що ворога недооцінювати ми не маємо права. Ніякої ейфорії з цього приводу не повинно бути. Там обстановка теж, мені, як видається, напружена, тому що вже знімають частину військовиків із Харківського напрямку, там, із Запорізького напрямку, і десь із Калінінграда намагаються підтягнути туди контингент. І зараз я так відчуваю, що по мірі просування нашого контингенту, там росіяни створюють відповідні рубежі і намагаються не лише зупинити, а, як і обіцяв Герасимов Путіну, відкинути український контингент до кордону. Тому, звичайно, що в великій мірі ця акція українська була несподіванкою для Кремля, і ми це бачили по реакції Путіна, і того ж міністра оборони, і начальника генерального штабу, і російської еліти, і російського суспільства. І, вже не варто говорити, що це нанесло дуже серйозну збитки серйозні для репутації Путіна, для його режиму, тому що за час після Другої світової війни вперше на територію Росії війшов іноземний контингент і окупував її частину території і продовжує просуватися далі. Тому я так вважаю, що українська сторона знає, на що вона наважувалася, знає, що далі робити, і добре, ми повинні очікувати на відповідні результати подальші. Маємо ще одного навіженого сусіда під боком – режим Олександра Лукашенка. Лукашенко заявив про те, що якщо буцімто хтось увійде з іноземних військ в його країну, то росіянька прибіжить на допомогу і будуть разом оборонятися. А хіба російські збройні сили кудись зникали з білоруси, що Лукашенко говорить, що йому прийдуть на допомогу? Ми ж знаємо, наскільки були якісь спільні навчання там на території самої Білоруси. І зазвичай після таких навчань ніколи ніхто нікуди не їхав, принаймні повним складом точно. Ну, в тій кількості російський контингент, який був при цих навчаннях, його там зараз немає. І тієї техніки, яка б там добувала, такій кількості немає, тому що війна з Україною змусила Кремль робити відповідну корекцію. Тому що для них важливо зараз це вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької області, закріпитися, по можливості рухатись там в Запорізькому напрямку, Херсонському напрямку, Харківському напрямку, але для них зараз важливий Донбас. І якщо вони вийдуть на адміністративні кордони і досягнуть тієї мети, то вони можуть якісь уже висувати вимоги і, можливо, обіцяти якісь компроміси. А те, що заявляє пан Лукашенко, ну, ми знаємо цю людину вже давно, і він тримається, перш за все, на таких маніпулятивних маневрах між Путіним і Заходом, між Путіним, Заходом і Україною. Він намагається демонструвати рішучість, як керівник однієї з країн союзної держави, залякувати українську сторону, що тільки що, то ми зараз. А ми прекрасно усвідомлюємо, що таких можливостей здійснити подібні акції у Лукашенка зараз немає. Тому що якщо він наважиться на те, про що він говорить, і направити свій контингент в сторону України, то на кордоні з Білорусією там створені потужні фортифікаційні споруди, там є відповідний навчений контингент. Ми знаємо, що
місцевість там і рельєф її дуже складний, річки, болота, мости і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що це, перш за все, спроба Лукашенка залякувати нас, а з іншого боку демонструвати Путіну, що він от такий крутий, він готовий на все, але поки що він не може, тому що є якісь обставини. Він намагається з усієї сили зберегти себе і зберегти свій режим. І навіть зберегти після того, як начебто він уже не буде президентом, тому що там готується якийсь закон про захист президента, який пішов у відставку. Прикордонні, Державна прикордонна служба не раз говорила про те, що кордон з Білоруссю добре укріплений, рови, вибухівка і все інше, і комарі, як коні. Знаємо, як там ці краї виглядають з болотами і з усім іншим. Дякую дуже. Ветеран служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенант Василь Богдан з нами був на зв'язку.